Напередодні Великодня у міському саду встановили табори римських легіонерів. Зараз людей тут небагато, але ось у суботу їх буде набагато більше. 400 учасників реконструкції з усієї України. Тобто буде три основні сцени. Це сцена, ну, грубо так називаємо, Ірод і зустріч Ірода з Ісусом. Друга сцена – це Пілат и Иисус, и третье, это заключительное, будет на экране выводиться видеосюжет, где показано будет и смерть, и распятие. Одесити зможуть побачити епізоди з життя римських легіонерів. Зокрема, власноруч приготувати страви та навіть обшити шкіру щит. Та, звичайно, побачити останні дні життя Ісуса Христа. Як ми зрозуміли, висотник, розкажіть, будь ласка, якою була його участь та роль у армії? Ну, это человек, который, в общем-то, на них держалась армия, они смотрели за дисциплиной. Римские солдаты, они выполнили ту роль, которую не хотели делать иудеи. Они не имели права убивать Иисуса Христа, они передали это право римлянам. А навіщо цей атрибут на шоломі? Это все выражалось в таких вот видимых вещах, чтобы было видно сдалека, где главный. Головне у реконструкції – деталізація. Владислав, історик за фахом, свій костюм створював 3 роки. Він – корніцен, який подавав команди легіонерів. І що це означало? Це, скажімо так, початок до наступу, наприклад. Мета не розважальна, а просвітницька, кажуть організатори. Біблійський сюжет відтворять у суботу о 3-й годині на Дерибасівській.